Розірване обличчя та груди. На 5-річного хлопчика накинулась сусідська собака. Наразі Сашко у стані середньої тяжкості, перебуває у дитячій обласній лікарні. Дитина йшла, ця собака вискочила і почала дерти обличчя моїй дитині. І роздер до такої степені, що словами просто не передати. Я сьогодні був у лікарні, моїй дитині робили перев'язку, я був просто в шокі. Сусіди згадують події того дня чітко. Почули крик, залишили городи та почали рятувати дитину від агресивної тварини. Вибіг Анатолій, а потім я за ним побігла. Він почав роздирати собаки рот, я вже забирала його. Це було, мабуть, хвилин 5, це для мене так довго було, що просто... Я як побачила, я зразу впала на коліна і почала кричати. Я його просто держала на руках. Він каже мені, тетя Альона, каже, в мене глазик є, і все. Пес, який наніс дитині травми, породи Стаффорд. Сусіди говорять, що собака вже не вперше кидається на людей. Після інциденту жителі дачного кооперативу вчинили самосуд над собакою, вбивши його. Знущання з тварини несуть за собою адміністративну та кримінальну відповідальність, говорить адвокат. Кодекс про адміністративні правопорушення, це стаття 89-та. Зазначає, що жорстоке поводження з тваринами, знущання над тваринами, у тому числі безпритульними, що спричинило їх мучення, завдало їм фізичного болю, тягнуть за собою накладення штрафу від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А в кримінальному кодексі передбачено, тобто в даному випадку, я так розумію, що якщо собака загинула, жорстоке поводження з тваринами, якщо такі дії призвели до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі тварини, вчинення з хуліганських чи інших корисливих мотивів, караються обмеженням волі на строк від 1 до 3 років. Власник тварини, яка нанесла тілесні ушкодження людині, карається виключно штрафом – від 100 до 200 неподаткованих мінімумів громадян. Батьки Олександра вже написали відповідну заяву до поліції. Власник тварини Павло провину визнає. Його родичі готові відшкодовувати витрати лікування, адже чоловік безробітний. Крім того, батько хлопчика говорить, що у собаки підозрюють сказ. Наразі труп відправлено на експертизу. Ми стали свідками розмови з власником собаки Павлом. Вони думають, що він був бешений, він так у тебе досі на прицепі там лежить? Так, да, ну вони його, треба було раніше привезти, а зараз він вже воняє, то, можливо, зараження його треба обеззаразити. Хлопчик переніс вже 2 операції. Око дитині зберегли. Втім, чи буде бачити Олександр – питання часу. За словами лікарів, стан стабілізуватимуть близько 3 місяців. У майбутньому на нього чекає коштовна пластика, аби виправити знівечене обличчя. Допомогти маленькому Сашку можна за реквізитами, вказаними на екрані. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.